Слава Україні! Розпочалася 245-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Іванград, Бахмут, Бахмутське, Соледар, Курдюмівка, Красногорівка, Новомихайлівка, Невельське та Тернова. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та до 30 авіаційних ударів. Здійснив понад 100 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш як 40 населених пунктів. Серед них – місто Дніпро і область, Приколотне на Харківщині та Велика Олександрівка Херсонської області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА по території України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії. В районах населених пунктів – Старикове, Середина Буда, Басівка, Миколаївка, Рижівка. Також задіяв ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку – з використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії – в районах населених пунктів Вільхуватка, Бударки, Шевченкове, Стрілеча та Дворічна. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Першотравневе, Невське, Білогорівка, Сергіївка та Спірне. На Бахмутському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Соледар, Іванград, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ та Одрадівка. На Авдіївському напрямку – з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Новомихайлівка, Первомайське, Авдіївка, Красногорівка, Невельське та Новокалинове. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснив обстріли позицій Сил оборони та цивільної інфраструктури у районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Залізничне, Новопіль та Полтавка. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 15 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення повітряної розвідки ворог здійснив до 20 вильотів БПЛА різних типів. В Російській Федерації здійснюється пошук додаткових джерел поповнення бойових втрат. Триває робота зі звільненими через поранення військовослужбовцями. Їм пропонують пройти перенавчання на облікові спеціальності, пов'язані з меншим обсягом фізичного навантаження. За уточненою інформацією, в результаті точкових ударів артилерії Сил оборони в населеному пункті Новоіванівка Луганської області знищено склад боєприпасів та понад 10 так званих кадирівців. В населеному пункті Сватове також знищено до 10 окупантів та близько 5 вантажних автомобілів з боєкомплектом. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 21 удар. Підтверджено ураження 17 районів зосередження озброєння та військової техніки, 2 опорних пунктів, а також 2 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 5 ворожих БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, радіолокаційну станцію та інші важливі військові об'єкти окупантів. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!